Продовжуємо відео по обрізці. Ось ця груша має бути дельбар'ю. Я зробив уже обрізку для прикладу. І зараз перейдемо до іншої груші і будемо її обрізати. Ось так вона виглядає після обрізки. Гілок на землі достатньо зняв. Та зробив, виділив центральний провідник, перевів його на бокову гілку, а той центральний, що був самий міцний, я його просто відрізав. Зверху всі оті коретиші, їх не потрібно чіпати, бо то все плодові прутики. Зараз на оцій грушці, це має бути сорт Вікторія, я спробую показати та розказати, як я роблю обрізку. Вже я в одному із відео своїх її обрізав. Ця груша заклала дуже багато плодової бруньки. Тут всі гілки та центральний провідник у плодових бруньках. Для такої невеличкої грушки це буде дуже велике навантаження. Тому ми зараз трохи це навантаження будемо прибирати та проріджувати. Гілочка йде в центр крони. Ми її, звичайно, видаляємо, бо вона тут не потрібна. Видаляємо та прибираємо. Так само зверху гілка йде всередину крони. Ми її видаляємо. З іншої сторони є центральний провідник гілки першого ярусу і є дуже міцна гілка, яка пішла паралельно до неї. Вона може перехватити на себе живлення, тому ми її зменшимо на дуже багато. Ось так послабимо її, щоб вона ніяк не могла стати конкурентом. Ну, а цю, що йде вверх, я все-таки зріжу десь її ось в цьому місці. Сьогодні у нас погода така цікава, навіть трошки дощик накрапає. Хоча за прогнозом показує, що сьогодні мало бути сонечко. Я взяв собі вихідний день, а воно і не дає нормально мені працювати. Ось тут, бачите, гілка пішла сюди, відтулилась, а всередині отут остався такий пеньок. І хоча на ньому, мабуть, буде плодова брунька, але я його зріжу, тому що мені він тут не потрібен. Далі від неї гілочка йде в сторону з плодовими бруньками, а далі пішла вверх. За цей рік вона дуже може посилитися і стати конкурентом центральному провіднику. Тому біля плодової бруньки я її обрізаю. Коли тут будуть грушки, то тут гілки сильно рости не будуть. І ще, коли деревце починає плодоносити, то воно починає зменшувати сила росту, його призупиняється. І чим більше на ньому буде плодів, тим повільніше воно починає рости. Це все йде всередину. Все, що всередину, ми відрізаємо. Значить, тут гілка пішла сильно доверху. Ми її переведемо десь на якусь плодову бруньку. Ось так. А цю, що збоку, яка може стати їй конкурентом, набагато нижче. Ось бачите, ця обрізана тут, а цю обріжу набагато нижче. Ось так. Під нею є ще гілочка. І хоча вона вся покрита плодовими бруньками, але вона знаходиться дуже близько одна біля іншої. Тобто одна з них буде недоотримувати поживних речовин. І оскільки оцю, що я зараз хочу одрізати, вона йде більше в центр, то я її просто відріжу, щоб трошки прорядити крону. Далі, цю гілочку, що я пенька відрізав, я також її трошки прикорочу. Оце зріжу, все, що зверху таке незрозуміле. Все, отут є брунька. І якщо вона буде навантажена, то з неї не буде великої і сильної гілки.
з двома гілками закінчили. Третя також хоч і плодова, але йде всередину. Нам всередині не потрібно, тому що центральний провідник має гарно освітлюватися сонцем. Так, наступна. Тут та плодушка на плодушці, але занадто вона висока ця гілка, тому я переведу її ось на бокову, більш слабеньку гілочку. Якщо на цій груші в цьому році буде відро груш, то для першого разу буде дуже гарний результат. Ну а нижню бокову прикорочую ще нижче, щоб не стала конкурентом. До речі, хтось мені там писав, що ріжу-ріжу і нічого не пояснюю. Хочу сказати, що дитя, коли йде в школу і в нього з'являється якийсь новий предмет, він теж, чи воно також з першого предмету, на уроці нічого не зрозуміє. Тому треба подивитися декілька варіантів обрізки, проаналізувати, а потім ще і, звичайно, практика. Тому що, як кажуть, без практики нічого не навчишся. Якщо ти тільки дивишся, а нічого сам не робиш і не ріжеш, то нічого не вийде. Обрізаємо все за одним і тим самим методом. Все, що росте всередину крони, все, що вертикальне, ми обрізаємо. Вище голови також не має бути дуже сильних гілок. Тому якщо ось гілка йде і вона сильна без плодових бруньок, то її бажано вирізати отут на пеньок або вирізати зовсім. Якщо вона вся покрита бруньками плодовими, тоді її можна обрізати трошки вище. Вона буде потім під навантаженням, вона трохи свій ріст призупинить. І вона цим конкурентом, звичайно, що ніяк не стане. Так само ось тут. Є в нас гілка вся покрита плодовими. Я обріжу трошки вище, щоб її трохи прикоротити та призупинити. І так роблю з усіма гілками, які є ось у цій частині. Також є отут одна гілочка, яку я хочу зовсім, мабуть, вирізати, тому що вона вже тут п'ята, і тут зверху їх трохи занадто, цих гілок. Хоча, як бачите, вона вся покрита плодушками. Ну і, звичайно, після обрізки буде весь садок оброблятися бордоською сумішю. Ну а зараз беру стремянку і лізу наверх. Так, помаленьку я піднімаюся. Бачите, ось центральний провідник весь покритий плодовими бруньками. Що ми тут маємо? Ми маємо гілочку, яка пішла дуже сильно до верху, але маємо отут плодові бруньки. Отут плодова брунька. Навіть якщо тут почне рости гілка, вона почне рости вже не так вертикально, а трошечки буде сюди. А коли тут будуть плоди, вони цю гілочку будуть тягнути донизу. І тобто вже гілка не буде рости так доверху сильно, різко. Так само і тут. Відрізаємо це все. Так, а з тої сторони я не зовсім бачу, але отут, здається, є брунька. Ось отако я відріжу. І з тої сторони має бути брунька, бо секатор за щось зацеплюється. Ось тут у нас є центральний провідник. Під ним є ось така сильна гілка. Я її виріжу повністю на пеньочок, тому що вона буде конкурентом. Всі оці коротиші я залишаю, бо це все плодові бруньки, плодові прутики. Ну і верхушку я зрізаю на витягнуту руку. Це буде разом із стремянкою приблизно десь 3 метри, 3-3,20. І зрізаю я ось, дотягнуся ось до цієї бруньки. Все. Далі мені не потрібно. Все, що буде вище, буде переводитися на бокову гілку та прикорочуватися. Ось у нас і вийшло трохи сонечко. Навіть уже тінь, бачите, создається. Так. І получилася в нас ось така грушка.
тому році був на ній один чи два плоди. Вони були дуже схожі на грушу, яка в мене отам трошки далі під забором. Зараз ми до неї прийдемо. Тож я думаю, що це може бути два деревця одного сорту. На наступній груші, ось саме що я хочу показати, що хтось там казав, відгинання гілок треба на груші відгинати. Бачите, під масою своїх плодів гілки самі понагиналися, ніде ні одна гілочка не зламалася. Я нічого не підпирав, ніякі підпорки не ставив, всі гілки йдуть в сторону. Зараз я їх трошки прикорочу, бо в тому році на ній було дуже багато груш. Тут приблизно десь 3 відра груш було, таких грамів по 300-350. Ця схожа на ту попередню за плодами, хоча, якщо вже в цьому році будуть і на тій плоди, то можна буде порівняти більш подробно. Ну а зараз спробуємо її трошки обрізати. Значить, гілка йде першого яруса, роздвоюється ще на дві бокові розгалуження і йде продовження, продовження, продовження. Занадто вона довга, тому я хочу ось це все вирізати ось в цьому місці. Тобто я її, по-перше, роблю коротшу, вона вже менша. По-друге, вона розвертається трошки в другу сторону, мені буде це зручніше. Оцю всю вузол на кінці я обріжу, тут хватить оцього 5-сантиметрового такого прутика. Далі, і оця бокова, що тут також вся під плодами, я її також трошечки прикорочу, тому що занадто багато на ній плодів, а чим більше плодів, тим вони менші. Отут зверху на ній є отакий маленький прутик, сантиметрів 5-6. Це дві плодушки на ньому, тому я його не буду обрізати, він мені тут зараз не заважає. Якщо з нього почне рости сильна гілка, то вже в наступному році я, звичайно ж, її обріжу. Переходжу до наступної гілки. Також гілка першого ярусу скелетна йде, центральна. Дуже задовга. Коли вони росли до верху, вони не були помітні, що вони такі довгі. А від неї відходить другорядна гілка, яка має також доволі таки сильний ріст. Та пішла до верху. Тому ось тут є в нас трохи нижча гілочка. Я її перевожу на цю гілку. Все, я її послабив. Ось ця коротка гілка, вона вже має меншу силу росту. Тому вона центральному провіднику не буде таким великим конкурентом. Ось тут далі по цій гілці першого ярусу, значить, є отакий великий, така кольчатка велика, на якій раз, два, три, чотири плодові бруньки. Оскільки вона така довга, і оскільки в мене тут по всій гілці дуже багато плодушок, то я її просто видалю. Бо якщо тут навіть з кожної бруньки вилізе одна груша, останеться, то тут ця гілка тільки від цих чотирьох груш уже почне до землі тягнутися. І це буде дуже важка гілка. Так, ну і тут, щоб, наприклад, оце все, отакий вузол, бачите, тут брунька на бруньці, трохи зменшити, то я переведу її на оцю маленьку таку бокову слабеньку гілочку. Тут ще одна є така розвилка, але вона вже пішла донизу, і вона точно конкуренцію їй не складе. Тому цю поки що я залишаю. Далі, внизу є, оце пішла скелетна доверху, а внизу є ось така гілка. Оскільки вона слабка, я її поки що не буду чіпати, але від неї ось є такі спинька, почала отака рости нехороша гілка, така вертикальна. Тому я її зараз приберу звідси, тому що вона може дуже сильно стартонути і буде мені заважати. Далі переходимо до наступної гілочки. Ось третя гілка, отака велика, міцна. Тут внизу в неї є отака велика кольчатка. Вона пішла сюди, плодушка, і пішли плодушки і тут, і тут.
Тут всередині крони світло буде попадати найменше. Тому це все я видалю, а оставлю тільки буквально там одну бруньку. Цього буде достатньо. Якщо тут буде одна груша, ну яка вона буде, чи достигша, чи не достигша, ну все-таки вона буде одна, і вона не перехватить на себе дуже багато живлення. Гілка скелетна пішла доверху, а від неї відходить горизонтальна. Ну, оскільки вона дуже-дуже-дуже довга, і вона, ось бачите, проход, а вона вилазить повністю на проход. Тому я її буду прикорачувати ось на оцей коротиш, щоб вона не була така довга та не заважала. На ній достатньо плодових бруньок. І коли тут будуть груші, то цього буде достатньо. Далі. Ось гілка пішла від неї, другорядна. І казалося б, можна було б на неї ось в цьому місці перевести. Отак. Але я цього не хочу робити. Я зроблю трошки вище. Ось тут у мене є таке розгалуження, і я переведу її на ось цю маленьку, тоненьку. А ота, що йде доверху, зразу зріжу, щоб вона не перехвачувала на себе живлення. І в мене вийшло ось така гілочка. Але оскільки оця трохи задовга, то я її також трохи зменшу. І все. І вийшла ось у нас така гілка. Тут пішло в цю сторону. Все, з цією гілочкою буде все. Тільки ось тут ще в нас внизу також, ось бачите, вистрілила така гілка, яка в цьому місці повністю вона тут не потрібна. До речі, ще хочу показати, що був садок тиждень назад. Ось так, стовбури були всі побіляні. По саду, тільки не були побіляні молоді деревця, які тільки восени садилися. Все інше було побіляне. А після обрізки, як я вже казав, будемо обробляти бордоською сумішю. Тут також дуже велика кольчатка, ще й знаходиться всередині крони. Тут по штамбі, хай остається, тут одна-дві бруньки, вони не заважатимуть. І четверта гілка цього ж ярусу першого йде ось так. Ось це у нас головна гілка йде, а там іде другорядна. Також тут від головної ще відділяється, і також ще відділяється другорядні. Тому ми зараз будемо оцю другорядну, ось цю другорядну, яка має приблизно однакову силу роста, ми будемо її прикорочувати десь у цьому місці, щоб вона не перехвачувала на себе живлення. Всі оці такі коротиші, вони йдуть в сторону, і навіть ось цей іде доверху, але він коротковатий. Тому ми його залишаємо. Ось тут таке є роздвоєння. Оцю, що знизу, я видалю, тому що гілка донизу також не має бути. А оцю, що йде, ось вона практично тут до сітки рябиці вже достає, я її десь обріжу ось в цьому місці, щоб вона, так скажемо, звільнилася і сітка її не тримала. І вийшла в нас така гілочка. Так, надіюсь, що вітер сильно не буде забивати, тому що тут вище вже трошки вітер більший. Так, цю гілку, оце все вверх. Хто вже хоч трошки розбирається, розуміє, що її треба перевести десь на оцю бокову гілочку. І так залишаємо. Під навантаженням ця вся гілка піде донизу. Так, з тієї сторони, на жаль, у нас нема таких гілочок. Тому тут ми плодушку оставляємо. Тут верхушку ми обрізаємо на цю. Ну, а з тої сторони ми обрізаємо приблизно десь на оцю плодову бруньку. Оскільки там гілочки нема, то я надіюся, що вона з тої плодової бруньки почне рости. Тут у нас щось уверх таке росте, незрозуміле. Ми його відріжемо. Далі. Ось знов доверху йде гілка. Також прибираємо. Ну, а цю велику, сильну, також прикорочуємо, бо мені тут такі гілки не потрібні. Так, стою я на самій вищій площадці. І будемо зараз тут з верхушкою трошки розгрібати.
Значить, там бачите, да, розвилка пішла. Значить, одну з них потрібно вирізати. Це все в сторони пішло, це все в сторони. Ну і тепер мені потрібно дотягнутися до верхушки. Зараз спробую. І зрізати десь ось у цьому місці. Все, це з цією грушею буде все. Там здається, що ця гілка практично, ну така, бачите, по цьому, да, по висоті. Але вона нижча сантиметрів на 15. Просто я знизу стою і так воно здається. Так, і з цією грушею буде все. Ось така вона у мене получилася. Помалу-помалу ця грушка сформується так, як я цього хочу. Без всяких шнурків і без всяких розтяжок. Так, ну і напоследок хочу показати оцю грушу. Бачите, як вона виглядає, да? Яка вона загущена. Ну, оскільки зараз у мене вітер почався, я не знаю, як там буде видно-чутно. Тим більше у мене тут з краю великі дерева, і коли я буду обрізати, вам показувати, то цього може бути і не видно. Тому я зараз ось її обшаманю, обріжу, а то, тоді під кінець вам покажу кінцевий результат. Але отакі груші дуже часто, да, зустрічаються. І люди питають, от що робити, якщо вона така загущена. Робити за таким самим способом, за такими самими правилами обрізаємо. Все, що сухе, все, що доверху, все, що всередину крони, все, що перетинається. Отам є ось дві такі гілки, ось бачите, це були плодушки, на них дуже багато груш було. Це груша сільва, така ранньоосіння грушка, дуже смачна. В тому році на неї навіть уже почали нападати і оси, і все, що тільки можна було, їх почали жувати. То, але й нам щось досталося. Тому зараз її обріжу, а потім покажу кінцевий результат. Закінчив я обрізку цієї груші. І ось такий получився результат. При хорошому навантаженні всі оці гілочки, які йдуть доверху, вони почнуть гнутися. І приймати таке положення, в якому вони будуть давати врожай на наступний рік. Ще раз хочу повторити, що сьогодні я працював оцим секатором Virano 826 модель. Дуже крута модель, дуже сподобалася. Працювати легко. Можливо, це і не Felco, і не Love, не Fiskars. Але реально це крутий секатор. І він дійсно достойний. Так що на цьому я буду з відео закінчувати. Ну, а робота у мене продовжується аж до вечора. Роботи дуже багато. Ну, а вам рекомендую також брати секатор. І в кого є садок, в кого є малина, кущі, вже спокійно можна братися до роботи. Всього найкращого. Є якісь запитання, пропозиції. Ну, і навіть хейтерам також можете писати. Ах, да, забув ще постскриптум. Значить, оце груша сільва, нарізав я череночков. І буду штук 15, ну скільки можна буде тут взяти. Звичайно, зараз на зберігання десь в холодильник, на нижню полочку. А потім, можливо, у кого є бажання придбати за символічну ціну. І всі кошти у нас підуть на ЗСУ. Собі залишу лише на пиво. Ось така справа. Так що, якщо у кого є бажання, в мене небагато сортів, але дещо можна придбати та прищепити в своєму саду. На цьому все.